Витягли з того світу. У Дніпрі медики врятували життя двом бійцям, в яких обгоріла майже половина тіла. Близько місяця тому їх доправили сюди санавіацією з-під Авдіївки в вкрай тяжкому стані. І ось днями хлопців перевели з реанімації до палат. Наші кореспонденти провідали захисників і поцікавились, як вони почуваються. Бійці 72-ї бригади Сергій Ященко і Богдан Агєєв розповідають, яким дивом вдалося вирватися з пекла. Позиції військових поблизу Авдіївки ворог обстрілював майже впритул. Почув вихід, із РПГ. Ну так, прихода не чутно було. Чую, стало все трещать. Дивлюся, верхушки дерев горять. Став уходить оттуда. Уходить, все горіло в огні. Ну, ми як уходили, по нам стріляли, мінами кидали, міномет працював. 82-й. У Сергія опік на спині від розпеченої зброї. Обгоріли ноги і тяжка травма руки. Якби не вчасна допомога, кінцівку довелося б ампутувати. У його бойового побратима Богдана також тяжкі опіки. Ну, от пояса повністю все це лице вже як пройшло, то чорне візьму. Це повністю чорне. Ноги нормальні, а поки це все вийшлося. Для порятунку хлопців з Дніпра терміново прислали медичний борт. І вже тут, в опіковому відділенні міської лікарні номер 2, бійцям зробили понад 10 операцій. Медики дають обнадійливі прогнози. Ми приміняємо таку технологію, як протезування кожи біологічним субстратом або біологічною кожею длительного типу дії. На сьогодні у ребят на ранах вже не присутствує якась повреждена ткань. Рани закриті либо біологічними пов'язками, либо йде активне заживлення. Лікування цих бійців повністю оплатили меценати. Про суму не кажуть, лишень сподіваються на подальшу допомогу. Ліки, медикаменти, перев'язка, штучна шкіра. Дуже необхідно і важливо, щоб постійно був запас. Це не ті поранення, не ті травми, коли поступили і можна ходити, шукати ліки десь по аптеках. Це має бути термінова, своєвчасна допомога. Долучилися до порятунку військових і школярі з Запоріжжя. Сьогодні від них до опікового відділення привезли антибіотиків на більш як 16 тисяч гривень. Ці гроші діти зекономили на квітах для вчителів до першого дзвоника. Поліна Спасенко, Олена Менталюк, Євген Кутінцов. Новини телеканал «Інтер», Дніпро.